Зовні виглядає, що у вас все гаразд. Є робота, дім, обов'язки, а всередині ти переживаєш хронічну втому, напругу і в голові весь час крутяться негативні думки, інколи напади провини. Люди часто думають, що це просто життєвий стрес. А що якщо ні? А якщо це щось більше, і якщо причина взагалі не у вас, а в тому, що колись з вами сталося? Раптом накрило. Подкаст про те, як ми переживаємо стрес, травму і життя в режимі виживання. Разом зі спеціалістами психологічної студії «Сенс» говоримо про тривогу, страхи, прив'язаності та чому терапія іноді не працює. От щось станеться. Соціальна тривога. Ми в нашій сім'ї всі такі тривожні. Дуже багато осаду і надвисоких вимог. Ще трошечки витримати, і це не є норма. Мене звати Мар'яна Франко, я психотерапевтка, засновниця психологічної студії «Сенс», і сьогодні ми з вами будемо розбиратися, чому хронічна напруга не завжди про стрес. Іноді це наслідок емоційної травми. Загалом внутрішня напруга чи тривога – це взагалі нормальна реакція організму на якусь складну ситуацію. І якщо після неї вам достатньо випити чаю, поїсти бутерброду, поспати, і наступного ранку ви вже спокійні, то це звичайний життєвий стрес. Але при комплексній травмі все інакше. Напруга не зникає, навіть коли ситуація вже давно позаду. Вона постійно всередині і стає хронічною. Ніби всередині тебе стиснена пружина і відчуття, що от-от щось станеться. Можливо, ви думаєте, ні, це точно не про мене, просто час такий. Але саме це і є пастка хронічного стресу. Коли ми віримо, що можемо ще трошечки витримати і все само пройде. Отже, чому симптоми комплексної травми так легко сплутати із звичайним стресом? Перш за все, вони розмиті. Часто дуже індивідуальні. Наприклад, когось постійно напружує саме контакт з іншими людьми. А когось навпаки, йому може бути важко самому. А ще хтось не може розслабитись, доки не вирішить ситуацію, або вона не вирішиться сама, бо тривожиться через гіпервідповідальність. І що саме буде перевантажувати людину, залежить від пережитого нею негативного досвіду у минулому. Поступово такі маленькі тригери накопичуються, і ми просто звикаємо до напруги як до звичного фону, і це стає для нас новою нормою. Ми починаємо думати, що це ми такі. Більш того, така тривожність може бути ще й нормалізована нашим оточенням. Або, як казала колись моя клієнтка з яскравими якраз проявами генералізованого тривожного розладу, що ми в нашій сім'ї всі такі тривожні. Але це не є норма. Це вже просто нормалізований вашим оточенням розлад. І по суті це означає, що людина зростала серед тривожних людей, і тоді, як правило, для дитини світ від самого початку здається небезпечним. Організм навчається бути в стані постійної пильності і бойової готовності. Тобто в стані реакції «бий або втікай». І в моїй практиці було дуже багато випадків, коли внаслідок того, що батьки не надавали значення емоційному стану дитини, залишали її спати в темряві самій, і дитина щоночі, засинаючи, аж ціпеніла від жаху, погрожували вигнати чи віддати циганам, або вимагали, щоб дитина сама вирішувала всі свої, насправді, недитячі проблеми. І тоді в дорослої людини згодом розвивається один з тривожних розладів. Наприклад, починаються панічні атаки під впливом дорослої відповідальності. Або соціальна тривога, бо в дитинстві було дуже багато осаду і надвисоких вимог. Або генералізований тривожний розлад, коли людину в принципі не вчили справлятися з її тривогою. До речі, зараз у дуже великої кількості дорослих людей є прояви саме генералізованого тривожного розладу. Це коли людина переживає буквально за все. І як наслідок постійної підвищеної напруги і тривожності у людей з комплексною травмою можуть також розвинутися труднощі зі сном. Це коли важко заснути, або ваш сон поверхневий, наче у прикордонника на варті, або ви пробуджуєтеся в 3-4 ранку через підвищений кортизол, а можуть бути і повторювані жахіття. Це все також може бути пов'язано з тією ж самою реакцією «бий втікай». Адже коли не опрацювавши минулі, часто ще дуже дитячі травматичні переживання. Адже наш мозок в такому разі знаходиться в стані пильності, щоб встигнути зреагувати на загрозу. Інколи в терапії нам навіть доводиться спитати, а коли ви зрозуміли, що це вже закінчилось? І часто людина може мені відповісти, а ви знаєте, таке враження, що я починаю розуміти це тільки зараз. Оце коли ви мене запитали. І ще один прояв типовий для КПТСР або комплексної травми – це токсичне, тобто надмірне почуття провини. Чи взагалі це нормально відчувати провину, коли ви, скажімо, наступили комусь на ногу?
І це допомагає вам вчасно вибачитись і зберегти або навіть і покращити стосунок. А от щодо провини при КПТСР все зовсім інакше. Людина почуває себе винною тотально, як особистість, за те, що вона не така, за те, чого вона насправді не робила, і її просто хтось звинуватив. Наприклад, мама знову чимось незадоволена і навіть прямо не сказала своє звинувачення, а ти вже почуваєшся винним. Або твій хлопець хоче чогось, чого не хочеш ти, але винною чомусь знову опиняєшся ти. Це приблизно те саме, якщо б ви не ставали нікому на ногу, але вас у цьому звинуватили. Така провина якраз є неадаптивна, тобто не допомагає, і для нас, психотерапевтів, це одна з ознак КПТСР, і швидше за все це пов'язано ще з раннім дитячим досвідом. Адже саме для дитини в 4-6 років дуже притаманно почуватися поганою, якщо хтось з тобою незадоволений. І іноді стається, що тобі вже нічого не допоможе, що ця втома і занижена самооцінка – це вже частина тебе і твоєї особистості. І саме тоді здається, що все пропало. Хоча якраз це усвідомлення, що це не просто зовнішній стрес, а ваш стрес може бути моментом перед зрушенням. То чи можемо ми з цим щось зробити вже в дорослому віці? Звісно, можемо. Адже за рахунок нейропластичності нашого мозку, все, що у нас виникло внаслідок досвіду, ми можемо також переписати новим позитивним досвідом. І здається, що все просто. Піди на терапію, стане легше. Але тут є одне але. А точніше, навіть декілька але. Перш за все, дуже важливо вірно обрати як метод терапії, так і психотерапевта, який має відповідну підготовку і людські якості. Метод терапії, щоб терапія виявилась ефективною і не розтягувалась на довгі роки і десятиліття. А психотерапевта, бо мета-аналізи, тобто аналізи багатьох досліджень, ефективності терапії щоразу показують, наскільки важливий фактор самого психотерапевта в процесі терапії. Якщо коротко, чим більш фаховий ваш терапевт, тим кращий і триваліший терапевтичний ефект. І ще один дуже важливий момент, який вже стосується самої людини. Адже іноді найважче тут саме не залишитися з проблемою на самоті і звернутися вчасно на терапію. Тому це насправді просто вам здається, що нічого не допоможе, і що ця втома і занижена самооцінка – це вже частина тебе і залишиться з тобою назавжди. Пам'ятайте, що це може бути моментом перед зрушенням. І якщо ви відчуваєте, що це про вас і не знаєте, з чого почати, пам'ятайте також, що ми поруч і, звісно, можемо підібрати для вас метод. У нас ви також знайдете команду спеціалістів, які мають не лише дипломи і освіту, але ще й вболівають за кожного з своїх клієнтів. І з свого боку наголошую, що саме з КПТСР найбільш ефективно працюють такі методи, як EMDR-терапія, схемотерапія, емоційно-фокусована терапія та терапія внутрішніх сімейних систем. Це ті методи, які в буквальному розумінні допомагають переписати ваш внутрішній травматичний чи стресовий досвід на більш адаптивний. І дуже важливо наголосити, як це робиться, щоб уникнути негативних наслідків, коли фахівці без достатньої освіти намагаються працювати з емоційними травмами і цим можуть навпаки завдати вам ретравматизації. Перш за все потрібно подбати, щоб це був фаховий психотерапевт, а не просто психолог. Нагадаю, психолог може допомогти вам вирішити актуальні ситуації, а психотерапевт втручається у саму структуру особистості. Відповідальність тут теж в рази вища. Це як робити косметичний ремонт і капітальний ремонт. Саме тому психотерапевт спершу збирає психологічний анамнез, а також травма-анамнез. Це важливо розуміти, щоб зрозуміти, що можуть у нас бути, так би мовити, заміновані поля нашого травматичного досвіду, між якими ще треба навчитись ходити. Потім обов'язковим є проведення стабілізаційних технік і лише потім терапія самої травми. Інакше це виглядає як проведення операції без анестезії. Я вже не раз чула, на жаль, такі історії, коли людина не хоче більше звертатись до психотерапевтів після ось таких невдалих рішень колег, коли втручаються в травму без етапу стабілізації. І наостанок. Нагадаю, що на відміну від простого ПТСР чи просто стресової ситуації, пережитої вже в дорослому віці, які EMDR-терапією якраз опрацьовуються за 5 або 15 сеансів, терапія комплексної травми або КПТСР триває значно довше – до 2 років. Проте, якщо ви вірно оберете метод і терапевта, покращення ви вже почнете помічати після перших 3-4 сеансів. І повірте, якість вашого життя і стосунків точно цього вартують.
А в наступному відео ми з моїми колегами з психологічної студії Сенс розберемо, а як відрізнити лінь від симптомів тривоги чи того ж КПТСР. Чому самодисципліна іноді не працює, і як EMDR допомагає там, де мотиваційні поради і тренінги просто безсилі. А з вами була Мар'яна Франко. Бережіть себе, а не думку інших про себе, адже тепер ви знаєте, не кожна провина чи напруга стосується вас. Іноді вони тригеряться тим досвідом, який варто опрацювати. Почуємося в наступних відео. Слава Україні!